Ситуація з захворюваністю на COVID-19 в області та підготовка міського пляжу до літнього сезону. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії Катерина Максименко. На Миколаївщині зафіксовано 3 нові випадки коронавірусної хвороби. Це чоловіки віком більше 50 років. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. В Миколаєві додалася одна особа, це чоловік, якому більше 50 років. Також в Доманівському районі 2 особи, це люди, яким більше 70 років, і всі ці особи – це чоловіки. Якщо брати більш детально по іншим районам та містам, то місто Миколаїв – 50 осіб, місто Южноукраїнськ – 39 осіб, місто Первомайськ – 11, Арбузинський район – 6 осіб, Братський район – 3 особи, Вознесенськ та Вознесенський район – 42 особи, Врадіївський – 25, Доманівський – 58, Казанківський, Миколаївський та Снігурівський райони – по одній особі, Новоодеський – 38, Кривозерський – 5 осіб. Також одужало на сьогодні вже 7 осіб, тобто всього кількість осіб, які одужали, складає 109 осіб. Померло на сьогодні 7 осіб, тобто за цю добу нових летальних випадків не зареєстровано. На самоізоляції з безсимптомним перебігом хвороби знаходиться лікар Миколаївського обласного онкологічного диспансеру, в якого цієї доби діагностували COVID-19. Про це розповів головний лікар установи Максим Безносенко. У нас повинна бути хвора, яка повинна була лікуватися у нас в закладі, проводити хіміотерапію. Їй була запланована планова госпіталізація. Він її оглянув, направив на госпіталізацію і назначив, так як госпіталізація, аналіз на ковід. Після того, як вона здала, йому повідомили, що вона позитивна. Лікарський склад, які контактували з цим лікарем, і медсестринський склад був сьогодні обстежений. Всі аналізи контактні особи здали сьогодні. Результати цих аналізів стануть відомі до понеділка, додав Максим Безносенко. Дістають сміття з води, прибирають гілля та очерет суші. Міський пляж «Стрілка» готують до літнього сезону. Зараз тут на Стрілці відпочиваючих немає. Олексій прийшов купати водяних черв'яків для рибалки. Чоловік буває тут часто, занепокоєний станом пляжу. Я вважаю, зінкоряд треба поставити. Я вважаю, земснаряд треба тут встановити, що намив сюди піску. І все, щоб для дітей була глибина нормальна та інше. Я так вважаю. Ось це все облагородити піском. Багато сміття, дуже багато. Банки, пляшки різні. Он скло трапляється. Ось бачите? До берега підходить човен з водолазами. Це бійці гірно-рятувального загону. Перевіряють обладнання, гідрокостюм, балон з киснем, ніж, страхувальний кінець для комунікації з тими, хто на суші. Все готово, водолаз йде у воду. Такі роботи тут проводять кілька разів на тиждень. Сміття потрапляє в воду не лише завдяки людям, а може й намиватися течією. Роботи вже майже на завершувальному етапі. Робилися проміри глибин, робиться паспорт пляжу, де очистка від каміння, скла та іншого мусору. Тут водолазна група працює, сьогодні водолазна група працює з 3 чоловік. Завтра буде з 5 чоловік. Коли сезон офіційно відкриють, що заплановано на 1 червня, на узбережжі встановлять рятувальний піст, буйки тощо. Неподалік від Інгульського мосту почали розчищати чагарники, сухостій, очерет тощо. Туалет є і душ, он там, бачите? Он там є і те. Звісно, хотілося, щоб було більше. Але я повторюю, що за останні, навіть не знаю скільки років, ось тільки зараз, рік тому, минулого року, 2 роки тому менше, але вже десь 3 роки прибирають. Пляж «Стрілка» знаходиться на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Про підготовку до літнього сезону телефоном розповіла директорка Вікторія Андрієвська. Коли був
цей ураган, от вітер дуже великий, він дуже багато маслин повалив. І вони просто з коренями їх виламав. І порослі много, дуже було багато. І ми всі ці дерева вирізали, корні викорчовували, вони торчали на піску, вирізали всю поросль. Камиш, який розросся аж сюди, під мостом був, все було заросше камишом. І все це вирізали, прибирали. Зараз вже йде, де ще вивозять, ще там багато вивозять і все, що нарізали. Також тут косять траву, фарбують лавки, кабінки для перевдягання. Перед відкриттям пляжу увімкнуть літній душ. Всього в Миколаєві три офіційні міські пляжі. Стрілка в центральному районі, Прибій в Заводському і Чайка в Корабельному. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю годину це вся інформація. Повна інформаційна картина дня вже о 19:00. Побачимось.